Тернополянин Артем Комісарчук – один з чотирьох героїв документального серіалу режисера Владислава Робського «Народжені, щоб жити». Чоловік захищав Україну з 2014 року. Більше року був у російському полоні. Коли почалася повномасштабна війна, знову пішов захищати Україну. Під час евакуації з поля бою побратима підірвався на міні і втратив ногу. День операції – найгірший день у моєму житті, і тоді я найбільше пережила страшних для мене емоцій. Коли я почула, що він може померти, це для мене був кінець всього. Але Артем мені пообіцяв завжди вертатися, і він знову повернувся. На цих кадрах Артем Комісарчук проходить реабілітацію після ампутації ноги. Артем дуже позитивна, дуже мотивована людина. Він ніколи не падає духом, завжди за будь-яку ідею. Я кажу, давайте поїдемо, давайте підемо, давайте. Завжди все підтримує. І я знаю, що він ніколи не відмовиться від будь-якої активності. Історія Артема Комісарчука – це спогади рідних, розповіді про те, що довелося пережити, хто допомагав не впасти духом і повернутися до звичного життя. Пройти через усі випробування Артемові допомагала його дружина Тетяна, розповідають батьки військовослужбовця. Ще й енерджайзер, який постійно його, вона не дає йому розслаблятися ніколи, жаліти себе. Вона його підстьобує, вона його підсилює, вона його стимулює капітально, і він намагається доказати, зробити це все, він стане швидко на ноги. У нас зараз дуже багато, на жаль, є ветеранів, є дуже багато людей з дуже важкими травмами, і я щиро надіюся, що суспільство долучиться до цього максимально, і буде доволі багато таких проєктів, бо багато людей і багато суспільства, яке з цим не стикається, воно, на жаль, не знає, як поводитися з такими людьми. І такі проєкти, я надіюсь, допоможуть це зробити. Подивитися фільм «Народжені, щоб жити» прийшли понад півсотні глядачів. Серед них тернополянин Ігор Скобляк. Це дійсно так зачіпає і показує ці історії самих військових, а особливо які понесли і отримали поранення. Вони перемогли самі себе, адже перебувають, попасти в полон, пройти певні тортури, вернутися і отримати, втратити здоров'я. І втратили не тільки здоров'я, а й кінцівки. І щоб повернутися далі жити, це треба мати дуже велику силу духу. Цей фільм якраз треба показувати і дивитися більшості, і членам суспільства, і всім людям через те, що таких, на жаль, людей під час російсько-української війни їх більше і більше. І саме суспільство і люди повинні допомогти їм повернутися до життя, до нормального життя. Серіал «Народжені, щоб жити» – це історії ветеранів ЗСУ з різних куточків України, які отримали поранення під час російсько-української війни, пережили ампутації, але продовжують залишатися активними у громадському житті, розповів продюсер фільму Володимир Ханес. Як на мене, це зразок того, які є справжні герої. Коли ми знімали це 12, 13, 14 червня тут в Тернополі, і Олександр Свицов, ведучий цього фільму, прийшло повідомлення, що Олександр з друзями стали чемпіонами світу в гонках на човнах-дарагонах в Італії. Тобто це от абсолютно реальні такі герої, про кого ми говоримо. Артем Комісарчук каже, знявся у фільмі не тільки, щоб мотивувати інших, а й привернути увагу до проблем, з якими у повсякденному житті стикаються люди з інвалідністю. Елементарно, якось можу ще переміщатися, дружина, там люди допомагають, є люди, які паралізовані. Тобто в нього рухома частина – це тільки руки. І такі, як високі бруківки, такі бордюри, відсутність ліфтів, відсутність будь-яких дзвінків. Це настільки на базовому рівні. Нас на третій рік війни тільки почали де-не-де зупинки переробляти. А транспортні засоби в нас, наприклад, не готові до того, щоб крісло колісне заїхало в автобус. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.